Сергієм пішли до храму, у ліс. Дивіться, парафіяни, які саркосцефи у нас гарні. Це перші весняні їстивні гриби. Можна сміло сказати, що вони перші. Вони дуже цікаві. Дивіться, вони такі як чаша. Вони такий яркий червоний колір. Їх не пропустиш. Вони дуже гарно виглядають у страві. Ну так, для композиції, для прикраси. Вони смачні, такі як вушка свинячі. І колір гарний. Ну, для прикраси, для смаку страви суперові. Всім гарного дня. Це перший наш вихід. Мій перший вихід до храму. Результативний. От, ще отут вони є. Бачите, як вони ростуть. От, от такі гарні квіти. Усім гарного дня. У нас він вже гарний.